Про фатальну трощу, невдалий розіграш та ремонт вулиці Шевченка поговоримо вже за мить, адже в ефірі новини від команди телеканалу «Правда тут Львів». У студії Аліна Пульвас. Далі у випуску почуєте про таке. Облуплені стіни та зростаючий грибок. Мешканці однієї з багатоповерхівок на вулиці Шота Руставеллі б'ють на сполох. Перевірка медзакладу. Обласну інфекційну лікарню проінспектували на готовність приймати можливих хворих на коронавірус. Покинуті та забуті. Що робитимуть зі старими автомобілями, що роками простоюють на вулицях Львова? Водій загинув унаслідок ДТП у Малихові. Іномарка зіткнулася з рейсовою маршруткою сполученням Львів-Дубляни. У ньому перебувало 15 пасажирів, п'ятеро з них звернулися по медичну допомогу. Водія та трьох осіб госпіталізували, інших відпустили додому. А ось кермувальник легкової автівки загинув на місці. Його затисло у понівечній машині. Постраждав також пасажир іномарки. 16-річного хлопця з важкою поєднаною травмою доставили до реанімації. За допомогою гідравлічного інструменту рятувальники вивільнили пасажирів з транспорту. Причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронці. Смертельне падіння у Львові. Чоловік випав з балкону 4-го поверху житлового будинку. Трагедія трапилася на вулиці Лазаренка. За попередньою інформацією поліції, загиблий проживав у тому ж будинку. Медики швидкої на місці констатували смерть 68-річного чоловіка. Наразі правоохоронці розслідують цю справу. Облуплені стіни та зростаючий грибок. Така проблема спіткала мешканців однієї з багатоповерхівок на вулиці Шота Руставеллі. Місцеві нарікають, що вже тривалий час у під'їзді ніхто з комунальників не прибирає і тому звернулися до мерії. Що їм відповіли, дізнаєтеся у нашому сюжеті. Пліснява заполонила один із під'їздів будинку на вулиці Шота Руставеллі 34А декілька років тому. Відтоді нічого не змінилося. Місцеві мешканці нарікають, будівлі близько 200 років, а ЛКП не підтримує його у належному стані. Прибиральниці ніколи взагалі тут не прибирає. Кожен раз прибираю і толку ніякого. Стеля ось-ось провалиться на голову. Це саме робиться і в моїй квартирі. Коли ходимо до ЖЕКу, вони кажуть, що тут робили ремонт, так зробили, що після того дах тече ще більше. Через це на стінах утворився грибок, а штукатурка на 5-му поверсі взагалі повністю обвалилася. Мешканці вже написали декілька скарг до міської влади, але результату чекають і досі. Як і раніше, люди побоюються, що їх не почують і роботи, які б мало виконувати ЛКП, доведеться робити власними силами. І наводять приклад, як декілька років тому побачили, що одна з підтримуючих дах балок майже повністю деформувалася. Вона витрушилась і могла будь-який момент просто впасти, і тої частини даху могла завалити. Спочатку комісії, які приходили, вони казали, що ні, то що нічого жити можна. Потім ЖЕК почав писати відписки, що він ремонт зробив. Насправді він перекрив оту частину даху. Наша так і стояла. Стояла вона фактично до 16-го року, коли вже ми не витримали, перекрили за власні гроші. Місяць тому цей будинок перейшов на утримання ЛКП «Княже місто». Комунальники виявили, що водостічна труба у подвір'ї також потребує заміни. Піднялися і на верхній поверх. Можливо, були затікання з покрівлі. На зараний час побачив, покрівля замінена. Так ми провели сьогодні огляд. І, можливо, засікання з балкону. Це таке, за тою стіною знаходиться двір з 36-м будинком, і є балкон, над яким є дашок. Можливо, від нього йде засікання на стіну і пошкоджена вологістю стіна. Але це наразі лише одна з версій. Точніше повідомлять на початку березня, після остаточного рішення експертів. Щодо заміни водостічної труби, то її проведуть найближчим часом із залученням ремонтників-альпіністів. Також працівники ЛКП пообіцяли вирішити проблему неналежного прибирання у під'їзді. Давид Берішвілі, Анна Шаблій, Володимир Студенний. Правда тут Львів. Трагедія у воді. Троє осіб, у тому числі дитина, ледь не втопилися у місцевій водоймі у селі Гологори Золочівського району. До прибуття рятувальників місцеві витягнули двох потопельників на поверхню. Їх доставили у тамтешню райлікарню. На місці події фахівці з'ясували, що люди випали з човна. Один з чоловіків також, що потрапив у воду, пішов під воду. Сьогодні пошуки було розпочато знову і перед обідом місцевими мешканцями чоловіка було знайдено та витягнуто на поверхню. Підготовка до можливого поширення коронавірусу. У разі появи хвороби на території Львівщини інфікованих доставлятимуть у обласну інфекційну лікарню. Проінспектував медзаклад особисто голова Львівської обласної адміністрації Максим Козицький. На ревізії побували і наші журналісти.
120 місць у четвертому корпусі, бокси, реанімаційне відділення та кваліфікований персонал. Усе це у Львівській обласній інфекційній лікарні. Саме про неї днями говорила влада, як про медзаклад, який прийматиме хворих з підозрою на коронавірус. Керівництво лікарні запевняє, що завжди у стані готовності. Пацієнти, які будуть вимагати госпіталізації з хворобою, з підозрою на хворобу, яка викликана коронавірусом, будуть госпіталізовуватися в ізолятор. Це є окреме приміщення, яке має 8 боксів. Це приміщення якраз розраховане на 20 людей. Таким чином вони будуть абсолютно ізольовані. Бокс складається з палати, санітарної кімнати та невеликого коридору. Усе оснащення для медперсоналу розташоване у кожному із 8 таких боксів. А ще усе необхідне для самих пацієнтів. Це у нас є оксимат. Якщо у хворого при підозрі на коронавірус розвивається пневмонія. Для надання невідкладної допомоги призначений цей препарат. Основне у нас є приточно-витяжна вентиляція, яка конденсує повітря, його очищає, і це очищене повітря повертається назад у передбоксник. Якщо ж пацієнтів тут буде більше, аніж 20, тоді перепрофілюють четвертий корпус. Звідси ж натомість переселять пацієнтів з іншими захворюваннями. А на, так би мовити, підстраховці – ще декілька корпусів лікарні. Очільник Львівщини, який оглядав готовність медзакладу, запевнив, що боятися нічого і область повністю готова до можливих випадків захворювання на коронавірус. Ми перевіряли корпус інфекційної лікарні, що може бути повністю введений для прийому пацієнтів з коронавірусною інфекцією в разі наявності таких. Також наявність боксів відділених, це окремий корпус для 8 людей. Також ми перевіряли наявність обладнання для інтенсивної терапії, що може бути використане для надання інтенсивної допомоги при гострих респіраторних вірусних захворюваннях. Натомість Немирівський санаторій – це швидше запасний варіант, який слугуватиме для обсервації, запевнив Максим Козицький. Тут же в обласній інфекційній лікарні усе серйозно підготовлено для прийому та лікування можливих пацієнтів. Марічка Драбич, Володимир Студенний, «Правда тут, Львів». Попросили прикурити, а після зв'язали, одягли мішок на голову та кинули у багажник. 18-річний львів'янин звернувся до поліції із заявою про власне викрадення. Його повезли у ліс і вимагатимуть викуп у батьків. За допомогою технічних засобів правоохоронці відслідкували автомобіль та прибули на місце, де помітили, як з багажного відділення двоє осіб витягували людину. Патрульні оперативно втрутилися у конфлікт, однак пізніше з'ясувалося, що так званими викрадачами є друзі потерпілого і хотіли розіграти його з нагоди дня народження. Наразі у поліції вирішують питання про відкриття кримінальної справи. Скандальний будинок повернули громаді Львова. Апеляційний суд задовольнив позов мерії щодо витребування з чужого володіння нежитлових приміщень на вулиці Лазаренка, 25. Ця будівля була відчужена за аферою століття масштабною крадіжкою. Нагадаю, приватні підприємства підробляли документи права власності на десятки комунальних приміщень. Понад півтони сосисок та сиру контрабанди. Їх жителька Івано-Франківщини намагалася ввести до України, заховавши у порожнинах автобуса. Під час перетину кордону у митників виникла підозра про незаконне перевезення товарів, і після поглибленого огляду транспортного засобу вони знайшли 220 кілограм сосисок і 350 кілограмів сиру. Товар вилучили, а справу скерують до суду, який і визначить покарання. Квазі-кільце на вулиці Шевченка планують запустити уже наприкінці літа. Таким чином планують розвантажити те подібне перехрестя, запевняють у мерії. Для цього організують кільцевий рух по вулицях Шевченка, Левандівській та Залізничній. Ми додаємо до цього ще залізничну і таку маленьку вуличку добудовуємо для того, щоб було повноцінне кільце навколо умовно такого маленького кварталу. Це називається квазі-кільце. Відповідно, кільця мають більшу пропускну здатність, ніж перехрестя.
На цей період на пасажирів громадського транспорту чекають певні незручності. Основні маршрути – це 17-й з Левандівської їде через Городоцьку, 11-й припиняє існування, тому що з'єднює Рясне і Сихів, тому що є 47-й, який буде нормально курсувати по тому самому маршруту, 49-й так само змінюється і 6-й відміняється, скасовується тимчасово. Але автобуси передаються на 47-й і 49-й маршрут, там буде збільшений випуск. Серед іншого, приміські маршрути, що курсують до автостанції номер 4, їхатимуть на автостанцію Західну, що на Городоцькій. Ремонтні роботи з облаштування квазікільця розпочалися наприкінці січня. Попереду ж іще чимало, розповідають підрядники. Початок будівництва загальносплавного колектора діаметром метр. І продовжується в двох напрямках – по проєктованій і по залізничній. На ці ж залізничні зараз збудований на заміну магістральний водопровід ДУ-500. Поліетиленовий водопровід, який найближчим часом ми так само введемо в експлуатацію, переключимо. Якщо обійдеться без несподіванок, ремонтні роботи планують завершити вже 31 серпня. Тоді, за словами чиновників, слід очікувати й повернення маршрутів на старі схеми руху. Покинуті та забуті автомобілі – таких з декілька сотень можна побачити на вулицях Львова. Деякі з них уже непридатні для кермування, а деякі давно пустують без номерних знаків. Вони заважають двірникам, перехожим та інколи можуть бути небезпечними. У місті вкотре вирішили провести облік закинутих автівок та за відсутності власника доставити їх на штрафмайданчики. З купою брухту та пробитими колесами. Покинуті машини на вулицях Львова часто стають мішенню для вандалів або графіті-художників. Нерідко такий автобрухт роками простоює без номерних знаків. Вони заважають комунальникам, перехожим, а ще можуть нести небезпеку. У Києві майже два роки тому, на перший погляд, у нікому не потрібній Волзі. Вибухнула граната. Внаслідок цього четверо дітей отримали травми з різними ступенями важкості. Під час виїзду на місце пригоди було встановлено, що діти віком від народження двоє 2009 року, одна дитина 2012 року, одна дитина 2006 року бавилися у дворі домоволодіння, після чого пронула діти. Днями у Львові знову вирішили провести облік покинутих машин та доставити їх на штрафмайданчик. Евакуювати таку ластівку можуть, якщо вона припаркована з порушенням правил дорожнього руху, перешкоджає проїзду інших транспортних засобів або не відповідає вимогам благоустрою. Юристи зазначають, передумови для евакуації забутих автомобілів здебільшого регулюють правила дорожнього руху. Обов'язково складається відповідний акт за присутності двох свідків, оголошення на сайті Львівської міської ради одразу подається. Якщо ж автівка не порушує правила дорожнього руху, інспекторів з паркування менше шансів очистити місто від цих автопривидів. У випадку, якщо це десь у дворі у захолустці, потрібно створювати комісію на очільництві районної адміністрації і піднімати це питання спільно з поліцією. Байдужість до автівки, яка живе просто неба. Власнику може обійтися у немалу копійчину, бо ж якщо її таки заберуть на штрафмайданчик, потрібно буде заплатити і за транспортування, і за зберігання. Перший тиждень такого прихистку обійдеться у 144 гривні за добу. Решта днів сума вже становитиме 24 гривні за кожен день. Якщо автомобіль має менше, ніж 2000 кілограм, то за транспортування ви будете сплачувати 720 гривень. Якщо від 2000 кілограм до 3 – 840, і якщо більше, ніж 3000, то 1080 гривень. Якщо ж номерних знаків немає, покинуті машини все одно забиратимуть на штрафмайданчик, і потенційного власника або спадкоємця такого добра Нацполіція визначатиме за номером двигуна. В управлінні безпеки міста кажуть, що за останній рік отримали близько 300 звернень від громадян із проханням евакуювати закинуті автівки. З них на штрафмайданчик доставили лише декілька десятків. Валерія Паненко, Любомир Чайка, Володимир Студенний, «Правда тут», Львів. Зелені легені у Львові та області планують висадити майже чверть мільйона дерев. Усе дійство відбудеться у межах всеукраїнського проекту з озеленення та покращення екологічного стану нашої держави. Більше дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Вирубка лісів – одна з найбільших проблем не лише України, а й світу. Адже дерева виробляють життєво необхідний кисень. До того ж, масова вирубка може стати причиною і інших катастроф. Ви бачите, що ліси масово вирубаються. Ми не маємо практично чим стримати цю воду. Всюди повені, обвали, суви. Нам потрібні ліси, тому що Україна – це країна лісів. І для того, щоб це все якось підтримати, якось це відновити, природі треба допомагати. Тому що багато років ми нищили, багато років ми не підтримували. Проект з озеленення України наразі шукає допомоги у небайдужих, які зможуть висадити дерева. Фінансова поміч також не буде зайвою, адже таким чином активісти зможуть закупити більше зелених насаджень. Долучитися до благої справи також можна, якщо ви маєте змогу допомогти із організацією транспорту до локацій, де висаджуватимуть дерева. Заохочуємо всіх, тому що дуже багато на сьогоднішній день зголосилося. Це як обласні центри, школи, різні підприємства, різні освітні заклади. І це дуже чудова, дуже позитивна ініціатива. Розраховуємо на підтримку всіх львів'ян. Заходьте на сайт, реєструйтеся, доєднуйтеся. Давайте разом будемо покращувати екологію в місті, в країні. Садитимуть дерева і у Львові. Першою локацією буде центр. Ця частина міста стане привабливою для партнерів, які долучаться до проекту. Вони матимуть змогу посадити унікальне дерево із логотипом своєї компанії. Також озеленити планують і Сихів. Сихівчани мають можливість висадити 212 дерев вздовж колії 8-го трамваю. Це від Шувару до Санта-Барбари. І третя локація у Львові – це парк 700-річчя. Там є можливість висадити фруктові дерева. Звичайно, що до нас приєдналися лісництва у Львівській області. Реалізовує цей екопроект громадська організація «Добро.ді», яка вже понад 5 років висаджує дерева у Львівській області. На початках озелененням займалась невеличка група людей, проте з кожним роком проект набирав обертів. Зараз ми вже маємо таку ситуацію, коли учасників і бажаючих висаджувати ліс набагато більше, ніж ми можемо забезпечити їх інструментом, там площами доставити. І ми там, наприклад, реєстрації на сьогоднішній день по озелененню України більше 3000 чоловік. Якщо ж у вас з'явиться бажання допомогти цьому екопроекту, то ось що вам потрібно знати. Потрібно зареєструватись на наші основні сторіночки «Добро.дій» або у Фейсбуці і також «Озеленення України», «Озеленення Львівщини». Також ми є в Інстаграмі, в Телеграмі. Все просто, реєструйтеся, вибирайте зручну для вас участь. Ви можете бути учасником, волонтером, співорганізатором, локальним партнером, всеукраїнським партнером і екоамбасадором. Нагадаємо, цьогоріч у межах екопроекту «Озеленення України» активісти планують висадити водночас 1 мільйон дерев по усій країні, 250 тисяч з яких на Львівщині, і таким чином увійти до Національної книги рекордів. Давид Берішвілі, Анна Шаблі, Любомир Чайка, «Правда тут Львів». Чемпіонат області з черлідингу. Понад 600 спортсменок Львівщини взяли участь у змаганнях. Вони виступали у 3 стилях – джаз, фрістайл та хіп-хоп. Були учасниці, яким ледь виповнилося 3 роки. Докладніше дивіться далі у випуску. Софія готується до виступів, повторює основні елементи. На чемпіонаті вона виконає данс з командою та джаз. Мені подобається джаз, тому що… Щоб виступити добре, слід гарно розігріти м'язи. У цьому дівчинці допомагає тато. Тато мені робить масаж, щоб в мене розігрілись ноги і щоб я виступила краще. Вперше на чемпіонати Львівської області приїхали спортсмени зі Стрия. Ми дуже щасливі, ми справді неймовірно щасливі, бо ми дуже хотіли розвивати область і… Я неймовірно щаслива, що до нас приїхала команда, шкільна команда, і вони виступають в шкільній лізі. Це моя мрія у Львові зробити шкільну лігу. І я надіюся, що вже в наступному році на Кубку Львівської області справді багато шкільних команд будуть представляти свою школу. До нас директор школи подзвонив сам і сказав, що ми приїдемо до вас. Це для мене було сюрпризом і справді справжнім щастям. На чемпіонаті області змагаються черлідерки 5 вікових категорій – від малюків до юніорів та дорослих. Спортсменки показують свою майстерність у 3 стилях – джаз, фрістайл і хіп-хоп. Виступають у соло, дуетах, квартетах і командах. Для кожного танцю то в нас є різні костюми. Нам їх шить. Я вже виступала квартет, четвірку, і будемо
виступати зараз в команду з помпонами, а після помпонів ми будемо без блискітки, то ми перший раз на голову вчепили, а на лице то вже було. Вони придумали оці кольори, бо у нас помпони були колись рожеві, і того року нам зробили білі. Голубі нам зробили, бо у нас є у формі голубі і білі. У нас до форми так відносяться, блискітки то страви, то це вибирали ми. Найбільше у черлідингу Ані подобається виступати на змаганнях, коли вона знає всі елементи і одягнена у яскравий костюм. Першість області – етап підготовки до всеукраїнських змагань, які у свою чергу будуть відбірковими на чемпіонат Європи. Львів'янки 2 роки поспіль представляли Україну на чемпіонаті Європи і не хочуть здавати позицій. Ми були бронзовими призерами, срібними призерами. Один чемпіонат Європи ми пропустили в зв'язку з політичними подіями. Ось тому після перерви ми готові до бою. Чемпіонат України відбудеться 9-10 березня у Харкові, а європейську першість у липні прийме Італія. Давид Берішвілі, Алла Васьковська, Правда тут, Львів. Ось такими були головні новини Львівщини. Станом на цю мить слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах, адже правда тут. Побачимось.